Вітаємо усіх глядачів та глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Французький письменник та філософ Альбер Камю якось сказав: «Велич мистецтва і полягає у цій вічній напруженій роздвоєності між красою та стражданням, любов'ю до людей і пристрастю до творчості, борошном самотності і роздратуванням від натовпу, бунтом та згодою». Про таке різноманітне і дуалістичне мистецтво, як завжди, будемо говорити у нашій програмі. Тож, поїхали! Фестиваль театрів лабораторії «Віфест» вже відлунав, але подій на ньому сталося стільки, що розповідати про них можна буде ще довго. Вистави та події фестивалю відбувалися на 8 локаціях по всьому Запоріжжю. Їх представляли більш ніж 30 театрів зі всієї України. Про те, що відбувалося на одній з локацій фестивалю, яка причаїлася у Запорізькому краєзнавчому музеї, розкажемо у наступному сюжеті. Однією з локацій фестивалю театрів лабораторії «Віфест» став також обласний краєзнавчий музей. Саме тут в другий день зі своїм перформансом виступили актори-аматори молодіжного плейбек-театру «Вахтери» з міста Харкова. Специфіка цього театру в тому, що в акторської трупи зовсім немає сценарію. Вони ставлять на сцені історії, які щойно почули від глядачів. Це імпровізація, це завжди імпровізація. Ми ніколи не знаємо, що саме буде на нашому перформансі. Ну, в нас є тільки форми, як стати, там, наприклад, там є форма про відносини двох людей, там є форма про амбівалентні якісь відчуття. Ну, це все одно ми ніколи не знаємо, що саме це буде за історія, що саме за людина, які саме будуть почуття. На репетиціях ми розповідаємо свої історії, таким чином ми готуємось. У такому форматі театру немає режисера, натомість є кондуктор. Це такий собі ведучий, який спілкується з аудиторією, пропонує розповісти глядачам власні історії, вислуховує, ставить питання. Таким чином допомагає акторам зрозуміти, що та як краще показати на сцені. В плейбек-театрі немає режисера зовсім. В плейбек-театрі можуть бути тренери, може бути закріплений кондуктор, але в нас в театрі вже 4 кондуктори – це люди, які отримали чи отримують зараз сертифікацію плейбек-акторів. Ось, тому в нас такий театр як бірюзова організація і горизонтальні відносини в нас. Моя основна задача – це ще відчувати, про що саме людина хоче розповісти. Ну, так зване серце історії, про що, про суть, про смисл цього, сенс всього цього. І якщо я розумію це, то і актори також це розуміють, це якось вже синхронізовано і так працює. Ми так замітили, що це так відбувається. Вахтери просили глядачів розповісти історію з власного життя про одне і те ж в їхньому житті. Всього на імпровізованій сцені було показано біля 10 міні-новел, об'єднаних цією темою. Пані Лариса, яка стала героїнею однієї з них, розповіла, як щодня вона прокидається від набридливого звуку будильника, сідає в маршрутку, де вже навіть знає ім'я водія, ходить на одну і ту ж роботу. Моя історія, вона така, знаєте, звичайна нібито. Проте, коли подивишся виставу, що це життя і що це реальні факти, і треба до нього бережніше ставитися, тому що цінності підіймаються ще більше. Пан Володимир розповідає, що в такий театр потрапив вперше. Він також поділився своєю історією. Його рідне місто Бердянськ живе лише влітку, поки триває курортний сезон, а потім стає порожнім. А отже, з року в рік історія повторюється. Побачивши її зі сторони, у виконанні акторів залишився задоволеним. Проте зізнається, що більше все ж звик до театру класичного.
Плейбек, ви знаєте, да, своєобразний, інтересний, тут нельзя даже сравнювати, наверное. Плейбек, ви знаєте, так, своєрідний, цікавий. Отут навіть не можна порівнювати з класичним театром. Все-таки, ну це моя думка, така суб'єктивна, звісно. Класичний театр – це театр образів, а от театр плейбек – це ось театр емоції. Це ось те, що зараз у залі, прямий контакт актора, скажімо так, з глядачем. Дуже цікаво, залишає такі враження, далеко неоднозначні. Я мушу сказати, що у них достатньо вийшло передати ту емоцію, яку я намагався своїми словами внести їм. Так. Своїми словами внести їм. Да. Після завершення перформансу для обговорення зібралися глядачі, актори та експерти. Головна режисерка Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара Тетяна Лищова розповідає, що плейбек-театр справді відрізняється від класичного, до якого вона звикла. Але, як і в кожному жанрі, є загальні вимоги до акторів. У мене багато запитань до них. Я це сказала їм. Тобто вимова, глядач повинен, людина, з якою ми спілкуємось, повинна чути, розуміти, про що її питають. Актори повинні вміти володіти своїм тілом, якщо вони розповідають історію. Багато мені здалося, що історія вона вже зроблена, тобто універсальна така, і ми потім притягуємо її до тої історії, яку чуємо сьогодні. Тобто це має місце в плейбек театру. Трошки мені здалося, що не до кінця емоційно, не до кінця вкладалися актори у ці історії. Тобто вони відповіли, що таким чином вони як відгороджуються, щоб не брати цю історію. Але мені найцікавіше в плейбек театру це як актори чують історію і як вони потім намагаються її розповісти. Наступного дня в краєзнавчому музеї були показані ще дві вистави. Перша пластична – від лабораторії тілесних образів «Артелло» із Харкова. Їх танцювальний перформанс «Ляльки» особливий тим, що більша частина вистави є імпровізацією. Акторки самі вирішують, як подати свій образ тут і зараз. Ми віддаємо своє тіло простору, і простір танцює ними свої історії. Така філософія акторок цієї лабораторії. Ну і завершальною виставою в рамках фестивалю стала музично-вокальна вистава «Солярі» від Київського театру «Разом». Поставлена вона за мотивами одноіменного твору Станіслава Лема. Музичну частину вистави створено за ранніми чернетками української композиторки Ірини Губаренко. Головний герой Кріс Кельвін на запрошення друга науковця Гібаріана приєднується до космічної експедиції на планеті Океані Солярис. Але замість товариша, який, як виявляється, застрелився під впливом Солярісу, на станції він зустрічає зневіреного ідеолога соляристики доктора Снаута. Згодом перед ним постає і його померла дружина, яку багато років тому він не встиг врятувати. Вона наче жива, але це лише омана, яку породжують муки совісті Кріса та хвилі розумного океану протоплазми. Продовжуємо знайомити вас зі щоденниками ВІФ-фесту. Не тільки вистави відбувалися у рамках цього фестивалю, але й інші цікаві театральні події.
Студенти Запорізького національного університету зустрілися з експертами фестивалю, продюсером з Києва Максимом Добролюбовим та педагогом і актором з Мінську Романом Шидловським. Про що спілкувалися, дізнаємося далі. До театрального фестивалю «Віфест» долучилися також студенти Запорізького національного університету, які наразі здобувають ступінь магістра за спеціальністю «Акторська майстерність». На сцені студентського палацу культури молоді актори показали виставу за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня». Особливість цієї вистави в тому, що для студентів вона була бакалаврською дипломною роботою, тож кожен актор, ще не маючи певних навичок, здобував їх безпосередньо на репетиціях. По-перше, тут розкішний текст, а от я так за те, щоб в процесі, навчальному процесі студенти працювали з класикою, тому що тут дуже хороші тексти, вони ними оперують, вони вчаться мислити так, як автор, от підніматися до більш високого рівня. Перед початком вистави журналістам Суспільного Запоріжжя вдалося потрапити за лаштунки та поспостерігати за процесом підготовки до виходу на сцену. Актори репетирували, повторювали репліки, гримувалися, отримували настанови від режисерки та вживалися в роль. Катерина Якимець, виконавиця ролі Мавки, розповіла, як перевтілювалася у свою героїню. Говорить, що на літературний твір дивилася вже по-іншому, як на сценічний матеріал. Це був процес і внутрішній, і якісь споглядання були за природою, ну, спробувати зрозуміти, Мавка, вона ж не зовсім людина, і спробувати зрозуміти, як оце створіння могло створитися з зовнішнього світу, і спробувати якось хоча б щось знайти у собі і як показати це, ну, людям. Хороший тут вельможа черед! Ти вже так собі липолика маєш? Та ну скільки ж їх? Калинова, вербова та липова. Ото й усі. Так, а треба ще й от черетину собі зробити. Там же бався. Ну ти Бог свято й дав. А завтра прийдемо. На початку, як завжди буває, то треба було втягнути в цю атмосферу глядача, щоб вони принюхалися до нас, ми до них. Послухали одне одного, а потім вже, як мені здалося, в прикінці другої вистави, то була така тиша, коли здається, що кожен глядач вже, ну, в тебе в полоні. Окрім акторської гри, в постановці також значна увага приділялась хореографії. До речі, поєднання української класичної драми з сучасною хореографією виглядало дещо несподівано. Проте глядачі, здається, залишились задоволені. Мені дуже складно передати всі емоції, все відчуття від цієї вистави, бо, по-перше, я дуже люблю саму лісову пісню, і я перечитувала її, мабуть, мільйон разів. І коли ти бачиш відображення улюбленої казки на сцені, це, ну, взагалі вау. І ця вистава вдіта у емоційну, чуттєву гру акторів і підперезана неймовірною музикою, залишила свій слід в моєму серці. По завершенню вистави глядачі аплодували стоячи. А дещо згодом студенти кафедри акторської майстерності та дизайну мали змогу поспілкуватися з експертами Віфесту Максимом Добролюбовим і Романом Шидловським та отримати від них зауваження та настанови. Для мене було як путешествие в хороший театр 80-х років. Для мене це було як подорож у хороший театр 80-х років, тому що ви існуєте у такій формі, який, ну, для мене я можу назвати експеримент. Відродити якусь конкретну гарну форму, яка була у всій своїй естетиці, вона була прекрасна. Що говорити про сьогоднішній день? Звісно, складно це класифікувати як експериментальний театр, експериментальну виставу. Це, без сумніву, навчальний формат. І те, як ви існуєте на сцені, це, знаєте, рівень, хороший рівень, академічний. Це, знаєте, як рівень, ну, хороший, рівень академічний. Навіть ті, хто не дуже знається на українському образотворчому мистецтві, без сумніву пізнають фантасмагорійні образи, створені пензлем та фантазією Марії Примаченко. Адже вони давно стали символами нашої країни.
Прямо зараз у Запорізькому художньому музеї відбувається виставка художниці та її сина Федора Примаченко, яку ми вас і закликаємо відвідати. Ну, а поки що розкажемо, як її побачили кореспонденти Суспільного. Цього року виповнилося 110 років від дня народження всесвітньо відомої української художниці Марії Примаченко. Частина її картин зберігається у Запорізькому художньому музеї. Саме зараз тут діє виставка, в якій зібрані 64 роботи пані Марії та її сина Федора, а також дитячі малюнки, створені за мотивами картин Примаченко. Бо Марія Примаченко – народна майстриня, художниця, яка всі свої коріння черпала від природи, вона дуже зрозуміла і дорослим, і дітлахам. На виставці можна побачити і портрет самої мисткині. Його написала київська художниця Валентина Виродова-Готьє у 1975 році. От дивишся на цей портрет і не був би вступаєш в діалог з майстриною. Настільки точно передала і риси обличчя Марії Примаченко, і її народність в одязі. Всі пригадують Марію Примаченко, що вона завжди ходила в білій, такій сліпучо-білій хустці і в народному одязі. Її унікальний стиль по-дитячому наївний і водночас філософський. Наприклад, на цій картині символічно зображений космос із різними планетами. А у центрі Землі – дім, який є захистом для людини. У своєму рідному домі в селі Болотня художниця прожила все життя. Черпала натхнення від природи рідної місцини. Співробітники Запорізького музею мали честь особисто спілкуватися із народною художницею. Розповідають, щоб зібрати колекцію для музею, їздили у різні міста, де зберігались її роботи, у тому числі і на Київщину, додому до Марії Примаченко. Я згадую кожну роботу, як вона нам її давала, як ми ахали над цією роботою там, і як діставалися нам ці роботи, які вона сама нам давала, а які клала в сторону, а ми потім якось намагалася повернути, бо дуже вже робота сподобалася. Вона каже, та це не робота, що ви, дівчата. Ну, будь ласочка, ну дайте нам її, якщо ви не дуже її цінуєте. А для нас же вона буде така дорога. Ну, беріть. Виставка під назвою «Неосяжний світ Марії та Федора Примаченків» у Запорізькому обласному художньому музеї триватиме до кінця листопада. Незламні. Таку назву має стрічка, яка складається з трьох документальних історій про жінок, які потрапили у полон до бойовиків. Про актуальне українське кіно і людські долі у ньому розкажемо далі. Три документальні стрічки про жінок, що потрапили у полон бойовиків незаконних збройних формувань, презентували у кіноконцертному залі імені Довженка. Проект «Цикл документальних фільмів», об'єднаних назвою «Незламні», реалізує громадська організація «Правозахисна група Січ» за підтримки документалістів з New Media Advocacy Project та Міжнародного інституту з висвітлення війни та миру. Об'єднані документальні фільми не просто назвою, а спільною ідеєю – привернути увагу до теми захисту колишніх полонених. А ми зняли історію три коротких документальних фільмів про трьох жінок, які пережили полон. Але за цими жінками ми показуємо, що в Україні понад 3 тисячі колишніх полонених, які на сьогодні не мають ні офіційного статусу, ні соціально-правової підтримки з боку держави, нічого. Якщо військові мають хоча б статус учасника бойових дій, але це не пов'язано з темою полону, то і хоча б якийсь захист соціальний, то цивільні полонені не мають взагалі абсолютно нічого. В фільмі ми показуємо цю проблему і показуємо, чому, власне, потрібно цим людям захист з боку держави. Щонайменше 100 жінок було за цей час у полоні, і щонайменше 12
лишається у полоні жінок на окупованих територіях. Головні героїні фільмів – це жінки-патріотки. Волонтерка Ірина Довгань, Ганна Гуцулка, поетеса, художниця і громадська активістка з Донецька, та Ганна Ілющенкова, одеська волонтерка та колишня медсестра батальйону «Донбас». В кожному фільмі з циклу показаний один день із життя цих жінок. Героїні розповідають про себе та події, що відбувалися в їхньому житті. Всі вони, як наголошує пані Ольга, жінки сильні духом, які після полону продовжують допомагати ветеранам, військовополоненим та цивільним заручникам. Чому саме ці жінки? Тому що насправді більшість колишніх полонених намагається забути цей дуже страшний досвід, не згадувати, не свідчити, не говорити про нього. І от якраз наші героїні – це жінки, які розуміють, що якраз говорити потрібно. Тому що вони як живі докази російської агресії, говорять про те, що з ними відбулося, що вони пережили, від кого вони це пережили. І таким чином якби фіксують факт того, що відбулося. На презентації циклу документальних фільмів «Незламні» до Запоріжжя приїхала одна з героїнь фільму – Ганна Ілющенкова. Жінка розповідає, що її історія розпочалася з 2014 року, коли вона у липні добровільно пішла у батальйон «Донбас» працювати медиком, а вже у наступному місяці потрапила в так званий «зелений коридор смерті», в якому була поранена та потрапила у полон. Я провела 5 днів в полоні, потім в мене було 6 поранень. Після цього я потрапила на лікування Мечнікова, після цього мене забрали до Литви. І там вже в течение 9 місяців я була на лікуванні, де мене, скажімо так, по шматочкам збирали. Якщо на сьогоднішній день я залишилася жива, то я повинна щось робити. Пускай це буде дуже маленький крок, пускай це буде щось якесь дрібненьке, але я буду щось робити для того. Окрім Запоріжжя, цикл документальних фільмів «Незламні» вже презентували у Києві, Одесі, Дніпрі, Луцьку, Рівному. А незабаром творча команда циклу документальних фільмів планує влаштувати показ у Чернігові та на Івано-Франківщині, а також за кордоном – у Великобританії, Ірландії та Грузії. Проєкт «Квартирник» на Суспільному продовжується, і ми продовжуємо запрошувати у нашу студію класні запорізькі гурти, які грають для вас свою музику. А наступний випуск програми «Квартирник» вийде вже зовсім скоро, і в ньому ви побачитесь із гуртом «Mayday, Mayday, Mayday». Фрагментом із цього концерту ми і завершуємо сьогоднішній рефрен. Ну, а я прощаюся з вами до наступного тижня. Па-па!
We'll be right back.